75-річний Віктор Куценко щороку цими днями приходить до погруддя Великого Кобзаря. Так прагне вшанувати пам'ять письменника, бо, як каже сам, це частина нашої історії. Шевченківські дні почалися. Треба ходити, відзначати наші праздники, щоб нічого не було забуто з нашої історії. А що ви знаєте про Тараса Шевченка? Окрім того, що він Великий Кобзар, що ще знаєте? Ну, що знаємо? Колись читав, колись учили. Де він був, як його викупляли, що він був кріпосним, його викупали. Разом з іншими запоріжцями Віктор Омельянович згадував творчість Тараса Шевченка. А ще присутні читали вірші поета, прозвучав і плач Ярославни. У сівлі, на валу, на брамі святе сонечко зійшло. І каже, сонце присвятеє, на землю радість принесло. Шевченко був дуже важливим чоловіком для України і української літератури в общем. Поэтому, думаю, посетить его память – это очень довольно важное событие. И такое мероприятие как бы отдает дань. Учил пару стихов в школе, довольно интересных. А что хоть помятаете, какие-то там рядки? Мені 13 минало, я посягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого. Поет, письменник та художник прожив лише 47 років, 10 з яких провів на засланні. А творчість митця здобула визнання лише після його смерті. Це видатний діяч свого часу, видатний художник, видатний поет. Це наш пророк, який пророчив майже всю нашу історію і майже всі наші видатні такі вчинки, які робив український народ для того, щоб досягти тієї незалежності, тієї сучасного стану України, який ми зараз маємо. Тарас Григорович Шевченко – це для нас символ патріотизму і любові до нашої країни. На знак вшанування пам'яті українського письменника запоріжці поклали квіти до погруддя Великого Кобзаря. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.